Чи можливо вберегти історію від політики? Як Україна протидіє російській пропаганді? Чим загрожує українцям відсутність політичної пам'яті? Пам'ять – це те, що стояло на заваді перетворення людей в homo sovieticus. І через це пам'ять нищилася. Через це те, що ми маємо зараз вже на 25-му році незалежності України, це те, що особливо люди старшого покоління, вони не хочуть пам'ятати. Так простіше, ніби жити. Про це та інше Володимир В'ятрович у програмі Інни Борзило «Складна розмова».